25-й рік поспіль 14 грудня вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У квітні 1986-го бійці воєнізованої пожежної частини рятували мільйони життів від енергії атома. Жодних засобів захисту від радіації у них не було, як і вибору. Спасіння людей – це був їхній обов'язок. 28 перших ліквідаторів нагородили державними нагородами СРСР та України, майже всіх посмертно. 14 грудня – день для подяки героям-ліквідаторам. Слова вдячності від дніпрян будемо збирати. Це така трагедія була, дуже-дуже велика. І якщо б не вони, то, можливо, б зараз би половини України не було, а можливо і більше. Дуже-дуже вдячна їм. Ну, якщо б вони не зробили те, що зробили, ми не знаємо, де б ми з вами жили би, що б з нами було би. Вдячні, дійсно. Велику справу зробили. Ну, не кожен пішов би, розумієте? Це ж люди-герої. Тому що вони, те, що вони зробили, це во благо всіх. А вони з собою пожертвували. Могли б жити так же, як і ми зараз з вами спілкуємося. Ну, це люди-герої, о которых потом будут говорить. И даже вспоминать не вспоминает, похоже. За что вы вдячны, может, чтоб... За то, что мы живы, за то и вдячны. А багато з них уже и нема в живых. Так что мы им дякуємо, пам'ятаємо про їх. Це подвиг. Я так вважаю. Так що ми їм вдячні. За їх вклад вообще в то, что у нас не такой масштаб экологической проблемы, который мог бы быть, если бы они не сделали то, что сделали. За то, что мы сегодня живем. Они нам жизнь обеспечили, нашим детям здоровье. Ну, что у нас радиация теперь только там, а не везде. Да, за это им спасибо, конечно. Велика катастрофа відбулася, и завдяки цим людям нащадки, ми, наші діти, можливо, в більш сприятливих екологічних умовах зможуть рости. Це дуже велика пошана цим людям, і важливо, що такі герої є, на кого ми можемо сподіватися. Є і тепер такі люди. Так що дай Бог їм здоров'я. Може, що б ви хотіли їм побажати? Ну як, що? Бажаю здоров'я їм, їхнім дітям, і щоб наша держава за них не забувала, щоб надавала побільше пільг, щоб ці пільги працювали не так, як вони на бумажці, так сказати. Вони все зробили, щоб ми жили тут краще. А за що ви вдячні ліквідаторам Чорнобильської катастрофи? За життя. Що вони не боялися і жертвували собою.